Прочитаю вам стих Полянської «Чого плачеш?». Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: мама, я так раділа, я так ридала, від щастя сльози проливала. Так, ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала. Так чекала. Він вернеться. Я вірила. Я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь. Моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Ти хочеш так лежати? Втомився
Боюся, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають. Поти сині, лалекача, поти сині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш ми у злу годину, залаєш ми у злу годину. Сама не знам, де загину, сама не знам, де загину. Ей, загину я в чужим краю, загину я в чужим краю. Коми буде брати яму, коми буде брати яму. Ей, будуть брати чужі люди, будуть брати чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ей, плавлекача, поти сині, плавлекача, поти сині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя,